Учні Берегівського ліцею «Платан» долучилися до благої справи. Аби допомогти нашим воїнам та зробити свій хоча б маленький вклад у перемогу, дітлахи у стінах закладу почали плести маскувальні сітки. Було створено такий волонтерський центр, і саме в цьому залі ми плетемо сітки, тобто маскувальні сітки для захисників, які з усієї країни, які відправляються до них, щоб накривати техніку під час виконання всяких спецоперацій. Ми плетемо сітки. Я хотіла допомогти своїй державі у подоланні ворога. Наразі тут підростає свідома молодь, каже директор установи. Патріотичним вихованням підростаючого покоління займатися вкрай важливо, зазначає очільник закладу. Тому у ліцеї це активно впроваджують. Робота по патріотичному вихованню вона була завжди і є. І наше учнівське самоврядування, воно фактично одразу паралельно з нашими колегами включилися в цю роботу. Учні ліцею розпочали свою роботу з невеликих обсягів, але з часом охочих долучитися ставало все більше. І відповідно кількість виготовлених матеріалів збільшилася, адже потреба є, кажуть у закладі. У ліцеї з початку війни планували організувати місця для внутрішньо переміщених осіб. За ініціативи однієї з моїх колег, її звати Марія Богачова, в неї чоловік військовий, то вона в цьому плані дуже швидко зметикувала, і ми одразу взялися за важливу справу, яку ми вже практикували в 14-му, 15-му, 17-му роках – виготовлення маскувальних сіток. До цієї роботи залучені були, як в першу чергу, це були мої колеги-вчителі, частина старшокласників, ну а потім до цієї справи долучилися жителі міста, і було дуже багато серед плетільників, скажімо так, людей з тимчасово переміщених. Долучитися до благої справи намагається кожен. Я думаю, що це результат нашої багаторічної роботи. Ясно, що це з підсказки і, скажімо так, направлення ми дали, але в нас з цим питанням взагалі не виникало. Учні одразу і безумовно. Також, аби підтримати волонтерів та наших захисників, які щодня стоять на варті спокою, учні та вчителі закладу влаштували справжнє свято. Устами наймолодших пролунали щирі слова подяки військовим та рядки вдячності та любові до батьківщини. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти. Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо. Щоб не плакала мама у журбі за синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали. Щоб пісні і слово українське звучали. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє, неодмінно.